Друзі, стайчики, ми зараз з вами проводимо експеримент. Я йду в супермаркет купляти базові продукти. Не тільки веганські, не подумайте. Ну, дізнаємось, чи справді ціни ростуть, чи це ми себе накручуємо. Погнали! Порівняємо ціни за 2023 рік грудень за статистикою Мінфіну і по чекам супермаркету за липень-листопад цього року. У 2023 році в грудні олія коштувала 59 гривень 18 копійок. У липні цього року коштувала 49 гривень 49 копійок, а вже в листопаді олія коштує 76 гривень 99 копійок. Сметана 20% за 300 грам у грудні треба було віддати 33 гривні, в липні 39 гривень 99 копійок, а в листопаді 63 гривні 69 копійок. Десяток яєць в грудні коштував 56 гривень 18 копійок, а в липні коштував 41 гривню 99 копійок, і вже в листопаді 81 гривню 49 копійок. Кілограм гречки в грудні коштував 30 гривень 46 копійок, у липні 26 гривень 99 копійок, і в листопаді 42 гривні 89 копійок. Кисломолочний сир 350 грам у грудні коштував 52 гривні 80 копійок, у липні коштував 66 гривень 99 копійок і на момент зараз коштує 82 гривні 49 копійок. Що цікаво, що веганські продукти не сильно подорожчали за цей час і чому я дуже радію. Пишіть в коментарях, наскільки збільшилися ціни у вашому місті. Тож, насправді ціни змінилися суттєво. Ріст цін на різні послуги, товари і продукти хвилює усіх. Українці витрачають майже 42% доходу на їжу і напої, тож на нас це відображається дуже сильно. Для порівняння, в США ця цифра 7%, в сусідній Польщі 17%. В чому ж справа? Можливо, ми занадто зациклені на їжі. Чи знову ж таки, статистика – це форма брехні, і насправді ми не так вже й багато витрачаємо. Мене звати Марія Точка, Катуша, дивитись лайк. Шоу на Суспільному і гайда розбирати. Ну, так, можна вірити цій інформації. Вона приблизно співпадає тому, що публікує кожного року Державна служба статистики. Вона збирає дані про те, яка вартість середнього споживчого кошика і про те, яка зарплата в українців, і розраховує ось оцей от коефіцієнт, який відсоток свого заробітку українці витрачають на їжу, ну, по суті, на харчування. Ось оцей от відсоток, він називається коефіцієнт Енгеля, і він вимірюється, насправді, для всіх країн, як показник того, чи ця країна є заможною, чи такою, що розвивається там, або бідною. І якщо подивитися показник цього коефіцієнта по Україні, починаючи з 2000-х років, він стабільно зменшується. Тобто стабільно українці все менше і менше свого доходу витрачають на їжу. Це значить, що сім'ї стають багатшими і можуть від свого загального доходу меншу частку витратити на їжу, бо їм цього вже стає достатньо, і більшу частку на якісь інші речі, там, освіту, відпочинок, розваги і так далі. Вважається, що коли оцей от загальний показник по країні перевищує, стає нижчим 30%, то країна переходить від такої, що розвивається, до розвинутої. Тобто в країнах Європи цей показник всюди-всюди нижче 30%. Ми, якби, повільно-повільно до цього рухались. На жаль, війна, звісно ж, повпливала на наш цей рух. Зацикленість на їжі – це точно один із наслідків нашої колективної травми. Ми цю тему розбирали у випуску «Ми – діти радянських батьків». І він отримав великий відгук серед вас. Бо фраза «Ти поїла? А що ти їла? А чого ти така худа?» Постійні передачки від батьків саме їжі, застілля, як спосіб комунікації, єднання – це те, що супроводжує нас з дитинства. Особисто я для своєї родини худа, як трясся. Була завжди, не дивлячись, скільки я важила. І на фразу «Я вже поїла» у відповідь чула «Та ти ж нічого не з'їла». І якщо я відмовляюся в потяг собою взяти 5 банок варення, це вже не повага до діда. Оксана Забужко якось сказала, найбільша проблема голодомору, із якою нині стикається українське суспільство, це те, що це не щось, що належить минулому. Третє та четверте покоління після тих, хто вижили під час голодомору, також зазнають впливу цієї трансгенераційної травми набагато більше, ніж вони це усвідомлюють. Кажуть, що є 5 мов кохання. Якби Гаррі Чепмен був українцем, він би написав 6-ту. Це їжа. У часи голоду батьки намагали
намагалися зробити усе, щоб врятувати своїх дітей. Їх намагалися доправити до міста, сусідніх менш постраждалих сіл, залишали в інтернатах, де була бодай якась їжа. Тому те, що мама чи бабуся намагаються вас обов'язково нагодувати, це взагалі дрібниці. Ще одна причина нашого голоду, певно, це постійний дефіцит. Після Другої світової багато країн переживали проблеми із харчуванням. Їжа по талонам залишалася нормою, якість її ставала гіршою, домашнє масло замінив маргарин, хліб робили з чого було і так далі. І можна уявити, що всім країнам було так само важко після Другої світової, поки не побачиш оцю фотографію. Це 1945 рік. І ця жінка несе 6 пляшок вина і багет. Щось, що важко уявити в Радянському Союзі. Після війни ми довше оговтувались. Їжа була не дуже різноманітна. Харчова промисловість розвивалася за планом. В їжі не було різноманіття і її не вистачало. Це можна довести на прикладі хліба. Спробуйте пояснити німцю, що таке хлібзавод. І вони почнуть вам ставити питання. Бо в Німеччині культура хліба складається із тисячі маленьких магазинчиків, які можуть бути частиною мережі або дійсно родинним бізнесом на 3 людини. Звісно, це породжує велику пропозицію. Купа сортів, булочок, бутербродів, місцеві рецепти. В той час, як в радянських країнах, хліб виробляли на заводі за 3-5 рецептурами. Тож всі ми знаємо, що таке український, бородянський та нарізний батон. І прикро, що так склалося, бо Україна – одна з найбільших постачальників зерна і точно мала бути би лідером в культурі хліба. Але в умовах тоталітаризму малий бізнес просто не мав права на існування. І так відбувалося з різними сферами. Через війну ще більше українців отримали досвід життя за кордоном. Багато хто жив у родинах іноземців, і їжа стала очевидним культурним маркером, а іноді і навіть причиною конфліктів. I'm having buckwheat. Is it same in Ukrainian? Гречка. Бутерброд для нас – це сухом'ятка, це ужас, це гастрит. Для багатьох європейців – це нормальний сніданок та вечеря. А наші салати, борщі – це для них занадто. Американці кажуть, що українки готують святкову їжу кожний день. І ці культурні відмінності часто стоїть темою для обговорення в соцмережах. Насправді, для того, щоб здорово харчуватися, не потрібно витрачати багато. Поки американські блогери тільки відкривають для себе чуду гречку, вона в нас на столах кожен божий день. Всі ці чарівні продукти – лише наслідки маркетингу і маніпуляція навколо прагнення людини до чарівної пігулки. Хто яблуко в день з'їдає, у того лікар не буває, каже давнє англійське прислів'я. І в залежності від трендів, пори року, реклами, на місце яблука можна підставити що завгодно. Крес-салат, місо-паста чи яблучний оцет. Нещодавно в Штатах просували суперфуд кукурудзяні пластівці, які рекомендували, увага, їсти на сніданок, обід і вечерю. Ніби ця їжа може дати всі поживні речовини вашому організму. Але питання – де білок і де жири? І найсмішніше, що пластівці просували щось з економічною вигодою, але насправді це зовсім було не так. Половина статей ТСН вражає – це рубрика «Здоров'я». Саме про те, що такого б з'їсти, щоб оздоровитися. Бо їсти нам подобається. А ходити 1000 кроків кожен день, лягати спати рано, не вживати алкоголь, не курити – це ж не так цікаво. Але в будь-якому разі, навіть якщо ви перейдете на гречку і моркву, це не коштуватиме нуль. Можливо, дійсно продукти задорогі. В нас зараз можна теж побачити багато постів про те, що оні, яйця коштують 70 чи там 80 гривень, це жах, все пропало. Але насправді яйця завжди дорожчають в холодні місяці, тому що для того, щоб утримувати курей, треба обігрівати курники, а електроенергія дорожча завжди, її треба більше в холодні місяці. Якщо подивитися, скільки там яйця коштували у 2023 році в холодний період часу, то це буде ще більша ціна, ніж зараз. Тобто є сезонні продукти, які завжди дорожчають. І, мабуть, кожен рік люди в шоці, що вони подорожчали, але цього можна було очікувати, тому що це сезонний продукт. Це перше. Друге, на жаль, у нас є проблеми з енергетикою, і електрика стала дуже дорога, тому що коли є дефіцит, то її купують з ЄС, імпортують, а там вона набагато дорожча, ніж в нас. Електрика потрібна для того, щоб виробити майже всю їжу, або там переробити, або зберігати і так далі. І от оця частинка ціни, яка є вартістю електроенергії, вона сильно зросла. Більшість продуктів загалом подорожчали через те, що подорожчала електрика. Аналогічно з пальним. Воно теж дуже подорожчало, і оскільки всю їжу треба транспортувати від місця, де вона виробляється, до місця, де вона продається, то витрати на це теж сильно збільшилися. І, на жаль, від цього ми нікуди не подінемося. Електрика дорожчає, пальне дорожчає, тому є такі наслідки. Що стосується світових цін –
Так, вони теж ростуть. Це пов'язано з поганим врожаєм. Зараз є такий Food Price Index, який вимірює одна з агенцій ООН. І цей індекс зараз найвищий з березня 22-го, коли він дуже сильно стрибнув якраз через війну, через вторгнення, бо не було зрозуміло, а що буде з всіма тими товарами, які іноземці замовили в Україні. Зараз він теж сильно стрибнув, тому що в багатьох країнах, в тому числі в Україні, був поганий врожай. Відповідно, є дефіцит їжі, вона коштує дорожче. Але якщо наступного року, наприклад, буде хороший врожай, можна очікувати, що пропозиція зросте, ціна зменшиться, тобто це трошечки нормалізується. Пише користувач з Reddit. Збираюся скоро з'їжджати від батьків. Приблизно оцінюю витрати на самостійне життя. Ідеально було б жити на їжі з доставки, наприклад, з позатої хати. Але поки думаю готувати своє, щоб було дешевше. Зараз груба оцінка витрат до 200 доларів на місяць. Цікаво послухати, скільки у вас зазвичай йде грошей на їжу. І один з користувачів відповідає, що на родину з двох дорослих і дитину у них йде 15 тисяч гривень. І це дійсно немало, якщо врахувати, що середня зарплата в Україні 22 тисячі гривень. Ціни на продукти дійсно ростуть. І це відбувається в цілому світі з багатьох причин. Глобальні засухи, катаклізми, ріст цін на енергоносії, ріст цін на продукти США був одним із способів маніпуляції Трампа під час передвиборчої кампанії. Одна з причин, чому Камала Харріс програла вибори, це те, що вона ніяким чином не адресувала питання росту цін на продукти в супермаркетах. Це було дуже важливе питання для багатьох американців, бо на відміну від попередніх років, де була там низенька інфляція до 1%, за останні роки президентства Байдена інфляція була дуже висока, там доходило до 5%, і для звичайного американця це шок, що настільки зросли ціни. І а вона ніяким чином своїх кампаній це питання не адресувала. А Трамп, навпаки, на ньому наголошував, що дивіться, за цих демократів поганих ви вже скоро не зможете собі нічого купити в супермаркеті. Причому, що це не була вина демократів, що так зросли ціни. Це, насправді, була вина Росії і вторгнення, і порушення цих транспортних ланцюгів через ковід. Але Камала Харріс це ніяк не пояснила, і вона дуже багато програла на цьому. Тому це завжди дуже важливий фактор, який ніколи не можна ігнорувати, який треба завжди адресувати для того, щоб люди, які найменше заробляють, були якось захищені від того, що дуже сильно зростають ціни, наприклад, там субсидіями, якимись пільговими платежами і так далі. І обов'язково пояснювати людям, чому так відбувається. Тому що навіть в нас зараз ніякої комунікації влади з цього приводу не ведеться. Всі ці цифри і статистика не відображають ще одного факту. Їжа – це ж задоволення. Я дуже мало знаю людей, які готові, як Птушкін, їсти гречку кожен божий день. Я люблю бутерброди щодня. Я сьогодні їла бутерброд, я вчора його їла і буду їсти завтра. У мене навіть була своя сезонна точка з веган-бутербродами, які наробили шуму в свій час на всю Нижню Юрківську в Києві. А ще якщо чай солодкий до бутербродів, то це все. Просто мій день вдався. А іноді я себе бавлю солодким, середа веган-пойнт, де найкращі веганські торти. Але цікавий факт, що солодкого багато я не можу їсти. Мене просто не тягне, хоча раніше я не уявляла свого щоденного раціону без десерту. І більше того, ми з подружкою поспорили, хто довше протримається без такого творожного тістечка. Я програла. А зараз, як тільки можливість швидкого дофаміну зникла з мого життя, бо купити веган-солодощі в магазині під моїм будинком майже нереально. Ще цікаво, що раніше я любила солодкий перець, а потім якийсь момент він мені став жахливим на смак, і я досі не розумію, як це працює. Це як мем про оливки. Як зрозуміти, що ви стали дорослими? Ви почали їсти оливки? До речі, про дорослішання нас нещодавно вийшов випуск, отут посилання, йдіть і дивіться. Дуже багато українців відмовляють собі в чомусь через війну. В радощах, в розвагах, в дорогих покупках, бо пріоритети змінилися. Зараз головне – це підтримувати наше військо. Але їжа, їжа – це святе. Отварила картошки в мундірах, вон. Взяла, відкрила банку сільодки і весь жирна, ой, жирнюча. Їжа, кава з тістечком – це те останнє задоволення, якому ми собі не відмовляємо, щоб не з'їхати з глузду. Їжа – це частина нашого життя, нашої естетики, це контент наших соціальних мереж, це те, як ми себе ідентифікуємо. Сніданки в сторіс, тревел-фуд-блоги, рецепти і навіть знаменита розпаковка. Розпаковка! Сьогодні вівторок був хліб. Все це про їжу.
Їжа в Інстаграмі стала символом статусу. І це не про обід в ресторані із всіма зірками Мішлен. Я витратила 10 тисяч гривень на продукти на тиждень в Гудвані, розказує блогерка. Ось така недільна закупка на 10 тисяч гривень. Як вважаєте, це багато чи мало? Є річ в загальній фінансовій грамотності, тому що те, скільки ми грошей витрачаємо кожен раз, коли йдемо в супермаркет для того, щоб закупитися, насправді пов'язано з фінансовою грамотністю. Бо якщо ти йдеш в супермаркет без списку і купуєш просто, що тобі приходить в голову, ти завжди купиш щось, що тобі не потрібно, або що в тебе вдома вже є, воно постоїть якийсь час, і ти його викинеш. Таким чином ти просто, ну, ти витратиш ці гроші, вони підуть як витрата на їжу, але по суті ти цю їжу не споживеш, тому що, ну, вона тобі не була потрібна. І як з цим боротися? Підвищити фінансову грамотність, в цьому випадку завжди писати собі списки, планувати свої витрати, і тоді оцей коефіцієнт, частинка твого доходу, який ти витрачаєш на їжу, буде менше. Цього насправді вчать в школах в ЄС, в них там є спеціальні уроки про те, як користуватися своїми грошима. В Україні такого, наскільки мені відомо, немає в школах, тому, ну, все, що діти знають, це може їм там щось колись розказали батьки, але над цим ніхто систематично не працював. Нам цікаво. Цікаво, хто що їсть і скільки витрачає на це. Цікаво заглянути на продукти в корзинці сусіда в супермаркеті. Ну, признайтесь, реально ж цікаво. З давніх часів їжа і мода – це дві сфери самореалізації, в яких багаті проявляли свою вищість. Але цікаво те, що якщо тисячі років тому просто мати достатньо їжі – це було вже привілеєм. Потім пізніше можливість спробувати екзотичні всякі продукти, привезені конкістадорами – це теж було привілеєм. То зараз таке відчуття, що присвячувати час готуванню стає ознакою багатих. Нара Модерика прославилася своїми тіктоками, в яких вона дуже таким тихим, спокійним голосом розказує, як щось готує. Наприклад, її чоловікові захотілося печива, і вона буде його готувати з нуля. Іноді вона навіть починає з того, щоб приготувати інгредієнти, що породило окремий жанр гумору – меми про Нару. Але ось чому проблема. Нара – надзвичайно багата людина. Її печиво коштує дорого не тому, що вона використала найкраще органічне борошно і шоколадні чіпси з Південної Америки на 90% з какао-бобів. Ні, воно коштує дорого, бо вона інвестувала в це свій час. І дехто пробує готувати їжу, як вона, і на собі відчуває, наскільки це затратно по часу. The amount of gratefulness I feel for my meal right now is insane. Кого на це є час? Я розумію, чому Thread Wife Trend став таким популярним. Тихе життя, в якому ти можеш півдня присвячувати приготуванню печива, просто зачаровує. І я розумію, чому нам подобається на це дивитися, хоча нас не така нормалізація фастфуду, як, наприклад, в Америці. Відео Нари – це форма ескапізму. Життя Нари Сміт максимально далеке від турбот про виживання. Це світ мрії, де чоловік вдома, про гроші не треба турбуватися, і можна не читати новин і не перейматися. Можна присвятити день приготування домашньої, органічної, з натуральних продуктів жувальної губки. The cinnamon vanilla ones tasted like a donut. I was very pleased about. Вважається, що зараз набагато легше доглядати за дітьми, бо є молоковідсос, підігрівач пляшечки і, звичайно, підгузки. Кожна мама погодиться, що підгузки – це просто геніальний винахід людства. Але окрім цього, бути батьками не стало простіше. Раніше від батьків мало що залежало. Сучасні батьки мають приймати дуже багато рішень. І в випадку, коли дитина хворіє, може звернутися до купи державних чи приватних лікарів, здати ті чи інші аналізи, і ці рішення просто виснажують. І те саме сталося з нашим харчуванням. Ми харчуємось, тримаючи в голові турботу про здоров'я, смак, турботу про шкіру, волосся, дієту, етичність і навіть стиль. Бо їжа – це така собі частина особистого бренду. Хто ти? Пюрешка з картоплею чи смузі-бол? А ще до цього всього треба ж врахувати ціни, які весь час ростуть. І це напружує. Бо для того, щоб підтримувати звичний стиль життя в їжі, доведеться відмовитися від чогось іншого. Я, наприклад, все частіше готую вдома, бо я скоріше витрачу більше часу, ніж відмовлюся від продуктів, які я люблю. Але мені насправді було завжди цікаво, яка дійсно собівартість моїх улюблених страв. Якщо вас задовбали проблеми вибору, ось вам кілька простих істин, як їсти і не збанкрутіти. Пам'ятайте про баланс на тарілці і в гаманці. Розраховуйте свій бюджет і виділяйте частину на те, щоб себе побалувати. Харчуйтеся здоровою простою їжею, але якщо вам треба пачка чіпсів, то з'їжте раз на місяць ті чіпси. Пишіть в коментарях, який у вас лайфстайл, чи ви готуєте вдома, чи ви замовляєте, чи у вас ваші улюблені партнери, партнерки, найкращі бабочки в світі і вам готують.
ідеальний варіант просто був би. І не забувайте, що все ж таки треба їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Хоча іноді я живу, щоб їсти. Коли бачу просто топовий круасан з мигдалевим кремом, нічого не можу себе зробити. За яку їжу ви продали би душу, напишіть в коментарях. Я б що ви продала б? За булочку з курицею з Віньківець, яку я колись секс пробувала, то чуть не вмерла. Це було дуже смачно. А мене звати Марія Точка Катуча, ви дивилися слайд, шоу на Суспільному.